У Європі фермери підраховують збитки після рекордної спеки. У деяких регіонах жарінь призвела до справжнього екологічного лиха. Що це означає для жителів ЄС? Поцікавилася Ірина Іванова. Це річка Луара, найбільша у Франції. На її берегах розкинулися багаті на флору і фауну ліси, численні шато та цілі плантації виноградників. Непомірна спека цього аномального літа суттєво висушила річку. У деякі дні температура в країні сягала 49,5 градусів за Цельсієм. Я працюю на фермі 20 років, але вперше літо таке спекотне. Ми дуже сподівалися на лауру, але рівень води впав значно раніше, ніж торік. Такого ще не було. Рівень води в Луарі зараз найнижчий з 1949 року. Фермери, чиї угіддя цілком залежать від повноводності річки, починають рахувати збитки. Спека випалила значну частину виноградників. У 20 департаментах ситуацію називають кризовою. У кількох департаментах на заході Франції виробники вина втратили близько половини майбутнього врожаю. За попередніми оцінками, виноробство цього року скоротиться на 6-13% порівняно з торішніми показниками. Це рівень найнижчий за останніх 5 років. Невтішні прогнози щодо врожаю також в Іспанії, Чехії, Словаччині, Німеччині. Менше зберуть оливок та соняшнику. Ми можемо дати раду спекотному літу, але цього року насадження не встигають визріти. Листочки згортаються, рослини не можуть виростити плід. Аномальна спека, яка вже двічі за це літо накривала Європу, у деяких регіонах призвела до екологічного лиха. У Німеччині в регіоні Ганновер майже повністю зникло озеро. На потрісканому мулі залишилася мертва риба. Захисники природи намагаються врятувати ситуацію, виловлюючи рибу і пересаджуючи її в повноводніші водойми. За словами кліматологів, найближчими роками на континенті триматиметься аномально сухе літо. ВООН наголошують, з такими темпами до середини століття спека нищитиме врожаї кожен другий рік, що глобально загрожує підвищенням цін на харчі та зміною звичних ландшафтів. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».